Ночі. Разом батько сказав, усі батьки знають, що сниться їхнім дітям. Я напружено мовчав. Наприклад, я знаю, що сниться тобі, вів далі батько. Я далі мовчав. Розкажи який-небудь зі своїх снів, чіплявся далі батько. Я почав розповідати море, великий порт, ніби в Ялті. Я стою на самому краєчку, внизу вода, море. Правильно, сказав батько, я дуже добре знаю цей твій сон. При цьому він проколовся, бо там було продовження. Батько не дослухав. Справді стою на самому краєчку якогось пірса. Морська вода внизу піді мною саме того кольору, що називають морською хвилею. Я відчуваю, що вона страшенно глибока, у ній немає нічого. Вона сповнена самою себе, вона є товщею. Втім, її поверхня гладесенька і майже нерухом. Раптом вона, вода, збурюється, починає вирувати, рости і здійматись. Щемить, я опиняюся в ній. Вода накриває мене з головою, забирає у себе вглиб і далі вглиб. Мене розпирає від її підводних течій і захвату. Це значно краще, ніж літати. Це значно краще, ніж будь-що інше. Я не зможу знайти слів для тієї радості. І найголовніше, я починаю дихати. Я починаю дихати.